Стихійна акція на кордоні буде, але організаторів нема. Закарпатські пересічники вкотре планують перекривати кордон. Мітинг обіцяють мирний. Але офіційної відповідальності за таке дійство ніхто з активістів брати на себе не готовий. Мовляв, 12 листопада вони просто поїдуть на пересічку, а там і акція протесту розпочнеться. Вимоги незмінні – відмінити обов'язковий перетин кордону що 5 днів для українців, які їздять на автомобілях з іноземною реєстрацією. Нагадаємо, після останньої такої акції пересічникам на КПП «Ужгород» виділили окрему смугу, про яку вони і просили. На рахунок ініціаторів, до нас приєдналося дуже багато людей після цих акцій, після тих мітингів, як там, не знаю, можна ще назвати. Ми вимагаємо зняти дискримінаційну складову, яка діє на сьогоднішній день в Митному кодексі України, в статті 380 частині 3. Так за останні 5 днів взагалі прийшли якісь нові новації. Приблизно 20 машин проїжджають кордон за півтора години. Це за останні 5 днів. От маєте організаторів. А люди самі підходять, люди самі говорять, що будуть блокувати. Ми не маємо просто морального права їх залишити. Після того, як штучно була створена група